Добрий вечір. Я запрошую вас під абажур. Нещодавно потрапила на цитату літературного критика, поета 18 століття Семюела Джонсона. Він сказав про музику таке, що це єдина безгрішна чуттєва насолода. І ми сьогодні в студії під абажуром будемо з вами цю насолоду безгрішно і чуттєво отримувати, тому що у мене в гостях професійний музикант, це Віталій Коваль, він мультиінструменталіст, він керівник гурту Free Jam, і я дуже рада його бачити. Він прийшов з інструментами, які дають такі чуттєві звуки. Добрий вечір. Добрий вечір. Рада бачити вас. Я також. Ви погоджуєтеся з Семюелом Джонсоном щодо безгрішної чуттєвої насолоди? Я здебільшого погоджуюсь і навіть приєднуюсь до його такого вислову, тому що нещодавно ми з гітаристом репетирували, і так сталося, що це треба було робити в гаражі вечором, пізно вечора. Ми собі включили апаратуру і репетирували. І десь так ми годинку цілу грали. Так. І потім він вийшов і на вулицю і каже: після сексу треба покурити. Я, правда, не курю, але я його морально підтримав. Я розумію, коли дійсно ти отримуєш насолоду від того, що ти робиш, та завжди можна це порівняти з чимось дійсно таким чуттєвим і яскравим по емоціях. Ну, є такий вислів, що все приходяще, а музика вічна. Вічна, так, це точно. Ну, будемо вважати, що ми зробили таку прелюдію, після якої хочеться послухати музику. Дуже люблю саксофон, я бачу вас на колінах, і давайте одразу з музики ми почнемо. Добре. Давайте. Браво. Мені здається, що він зі мною розмовляв, саксофон, і я йому відповідала. Дякую. Це точно. Віталь, ви за освітою теоретик музичний, так? Так, я закінчив відділ теорії і музики. І мені здається, що про музику знаєте, якщо не все, то багато чого. Ну, я надіюсь на це, тому що, як кажуть, образування, освіта – це все те, що залишилось після всього того, що ти забув. Я надіюсь на те, да, що я Але я хочу сказати до того, що, ну, знаючи дійсно багато чого і про музику, і спробували себе, ну, і під час навчання, і так, я гадаю, і в різних напрямках, і, але тим не менш, от в кінцевому результаті прийшли до того, що ми і щойно чули, та й тим, чим ви займаєтеся зараз, як керівник і як музикант з гуртом Free Jam. Та це джаз, це імпровізація. Да. Та? А, чим захопило? Крім того, що можна бути вільним?
Ну, хоча це все, мені здається. В музичному училищі ще навіть з першого курсу ми збиралися групками, будемо казати, такими по декілька чоловік. Так, по декілька чоловік, і слухали музику, і ну, зрозуміло, що це була якась і популярна музика, але в основному ми відшукували щось таке дуже цікаве, щось нове, і дуже багато ми джазу слухали. Можливо, це мені ще з того часу, да, так воно в мене війшло і зараз прокинулося. Ну, добренько війшло, якщо геть вже зараз і є гурт, дійсно. Ну, я в музичному училищі на саксофоні. У мене був друг один, з яким ми і займались деколи, і він мені давав свій саксофон, і я так для себе трошечки опановував його. Потім так склалося, що я в армії мусив на саксофоні грати. Служили де, в якомусь оркестрі? Так, да, я служив в Москві в оркестрі і був на Червоній площі, в параді йшли. Ну, це було давно і неправда. Але все одно солідно. Ну, на той час це взагалі? Ну, так, до речі, на той час це було дуже круто, тому що в нашу бригаду, в нас була дуже крута бригада, там восьмиповерхові казарми з мрамору такі зроблені. Це була така показательна бригада Крючкова, приїжджав колись, як ви пам'ятаєте, Майкл Джексон, ще коли він був живий. В такому кітілі він проходився по нашому плацу. Було таке. Ви його бачили? Ні, не бачив. Ні? Але знаю, чув. Знаю, так, що це було. Давайте про фріджем. Знаю, що колектив починався з трьох чоловік, а потім? Так, да, колектив почався з трьох чоловік. Це мої найкращі, найближчі друзі. Це Віталік Самолюк. До речі, був він у мене. Да, поважаю його. І Павло Михальчишин, з яким ми вже товаришуємо дуже багато років. І відіграли з ним не одне свято і не один концерт. І потім якось так сталося, ну, воно так могло стати, ну, мусило статися, що потрібно було перкусію і бас-гітару, тут барабани і бас-гітара, як не крути. І ми почали шукати, ну, і знайшли Ну, на сьогодні людей. У вас соло, бас, да? Перкусія, да, на сьогодні саксофон, Павло Михальчишин клавіш. Це гітара, да, Ігор Чебанов – це бас-гітара, Олександр Черний – це барабани, я на саксофоні. І Самолюк Віталік на фортепіано. Давайте ми зараз все ж таки їх і покажемо, і послухаємо теж фрагмент з виступу вашого гурту. Потім продовжимо розмову. Справжнє мистецтво імпровізації, той, що був на саксофоні зараз в цьому сюжеті, він зараз у мене тут у студії, це Віталій Коваль. А ми продовжуємо розмову. Я дуже була потішена тим, що хмельницький гурт «Фріджем» цього року їздив на такий престижний фестиваль, як «Альфа Джаз Фест» у Львові. Та? Так, і не чула я поки що про враження, хочу їх почути зараз тут у студії. Ну,
Все було дуже круто, і, до речі, це вже не перший, туди ж з'їжджаються світові абсолютно музиканти, джазисти. Ми не цього, а того року про себе заявили, ну як заявили, ми подали заявку на стрітбай, тобто це вуличний джаз, і там на різних площадках навіть ми приймали участь у розіграші призу, там якась сума була, не пам'ятаю, щось 20 чи 30 тисяч гривень. Тобто, перемогли чи ні? Ні, ми не перемогли, тому що там було дуже багато гуртів, а ми ще такі зелененькі були того року. От. Ну, я надіюсь, що ми цього року вже трошки виросли, трошки були. А цього року де ви грали? Так само на Альфа Джаз Фесті, але ми цього року грали на автобусі. Автобус називається Боржомі Фест. Його... Він що, курсує Львова? Да, він їздить по Львову, і кожний курс, ніби кожна подорож, займає 40-45 хвилин. Це якийсь другий поверх, напевно, да, площадка? Так, двоповерховий автобус, і ми їздили і грали. Це ми 2 дні грали підряд. Чому? Тому що ми не місцеві, не львів'яні, і ми могли розбити так по дві, по три години, але так не сталося, тому що нам треба було відіграти програму. Да. І по часові так вийшло, що ми за 2 дні награли 11 годин. Ох, нічого собі. 11 годин. А спали хоч чи ні? Да, чи там було не до сну? На фестивалях? Ні, ми вечором я знаю. Да, замовили хостел, ну все як положено. Ну, окрім того, що ви були на такому престижному фестивалі, як Альфа-джаз, також фестивалі і в нас в Хмельницькому зараз започаткувалися, і дуже цікаві, до речі, є і в Кам'янці. Ну, дякуючи нашому меру, в нас фестивалі почали впроваджуватися. І, до речі, перший фестиваль, на якому ми відіграли, це був Поділля Джаз-фест, наш фестиваль, на який приїхали дуже відомі круті, і Коган був, взагалі ведучий, це з моєго дитинства, ми радіо це слухали ще далеко-далеко тоді. І з Трубачом... Деніс Аду. З Денисом Аду ми в СВ, потім ще на Джеймс Сейшені зустрілися, і я теж там був такий батл в оркестрі, виходили музиканти, ну Сейшен це як... Так, я розумію, виходить музикант і пропонує щось своє, а далі вже чіпляється. Ну, будемо казати імпровізація. Так. А, до речі, фріджем переводиться як вільне музикування. І ми там пограли. Тобто і це ваша філософія? Да, і я отримав там задоволення, ну і це з цього все почалося. Добре. Тепер щодо інструментів, які от дають нам чуттєві звуки. Сьогодні, на моє прохання, ви прийшли до нас. До речі, стоїчка класна, взагалі супер. Навіть такого не бачила раніше. З різними інструментами. Навіть. Давайте про най, так? Хочеться, щоб ви, ну, візьміть його, так, Віталь? Хочеться, щоб ви нам взагалі розказали, що це за інструмент. Ну, він взагалі вважається молдовський, так? Румунський, український. Корні цього інструмента походять з Греції. А він, кожна національність його вважає своїм. Ну, чому? Тому що він дуже древній, і всі думають, що вони придумали цей інструмент. Це, по суті, флейта, так? Тільки багато стволів. Чому флейта? Тому що принцип видобування звуку як флейти, тобто дуєш як в бутилочку, в дирочку, без мундштука і без свистка. Так, покажи. От. І що, і все? Ну, я зараз ще заграю, ще хочу розказати. Взагалі дуже цікава історія. Цей інструмент в Греції, є такий міф про те, що, чому називається, і він називається в Молдавії, а взагалі його назва панфлейта. Чому пан? Тому є що... легенда? Так, да, є легенда. Пан вчив когось, так? Ні, він не просто вчив, там про кохання. Давайте, розкажіть, я люблю легенди. Да. Значить, колись бог полів і лісів, пан, полюбив дуже чарівну і гарну дівчину. І він так за нею завжди не давав ніде проходу, що вона звернула до своїх подружок. І вони теж, чарівниці, зачеклували її в очерет. А він знайшов цей очерет і з того очерету зробив собі такий інструмент і на ньому грав. Готові чоловіки тако з нас роблять інструменти. От є така легенда. Зіграйте. Thank you.
Я так розумію, що від висоти цих трубочок та залежить висота звуку? Чи? Да, це так, як в бутилку. Наливаєш водичку і поступово звук підвищується. Ага. А є таке, от, що скільки має бути цих стовпчиків? В мене це альт. Може бути тенор, в нього більше низьких трубок, менше високих. Може бути сопрано, в нього більше високих. Я чула, що від 8 до 24. От, тут 22, так, по-моєму. Так? Угу. У нас є також запис, до речі, відзнятий нашими колегами з каналу ТВ7+, де ви також граєте, ну, настільки там краєвиди гарні і настільки ви чудово граєте, що я просто хочу зараз запропонувати нашим глядачам також це послухати. Так звучав най, але сьогодні Віктор Коваль прийшов до нас ще з іншим інструментом. От я ще бачила, що ви граєте на мелодики, так? Так. Такий інструмент. Розкажіть нам про нього. І знову ж таки, може, є легенда, чого він такий. Ну, це... Ми сприймаємо це маленьке піаніно. Да, маленьке піаніно. Це щоб не таскати велике. Це дуже молодий інструмент. Він виник, створила його компанія Хохнер. Всі ви пам'ятаєте такі маленькі гармошечки. Так. Ну, вони продаються в кожному музичному магазині. Це досить такий інструмент, на якому може грати любий. І до нього компанія Хохнер додала клавіатуру і повітряний такий коробок. Щоб були різні, да, різні, ну, багатші були звуки, та, і більш... Ну, можливо. Він взагалі в 56-му, в 57-му році був створений цього сторіччя. Угу, угу. Тобто, а використовується він в якихось гуртах, ансамблях? Використовують чи більше як сольний? Більше, як, скоріш всього, в джазі, я так думаю. Ось. І, можливо, як сольні інструменти. Як, ну, ж... точно не акомпонуючі інструменти. Ми ж його почуємо? Да. Давайте. Це щось наближене до акордеону? Так, да, воно близько до акордеону. Тільки тут ще є трошки виразні моменти, такі, як можна робити, наприклад, отакі звуки. Угу. Ну, угу. Такі от моменти, які на акордеоні, можливо, не зробиш. О, цікаво. Хоча професіонали, вони на акордеоні теж досягають. Угу. Цікаві звуки. Музиканти грають на концертах, грають на весіллях. От, і на вулиці. Давайте поговоримо про те, що спонукає музикантів виходити на вулицю. І що це за емоції, ну, окрім грошей, звичайно, та, от що це взагалі, як люди реагують, чи це важливо для музиканта, професійного музиканта, я маю на увазі? Ну, кожен музикант, він взагалі прагне до сцени, це саме перше. А вулиця – це є сцена. Тобто гроші не такі важливі. Угу. Чому? Тому що, ну, невисокі заробітки музикантів на вулиці, але це постійний адреналін, постійна увага і постійне самовдосконалення, будемо, угу, казати так. А наскільки важливо грати якісно на вулиці? Ну, чи це залежить вже? Це залежить вже від індивідуальності кожного, хто на що. Але що там люди ходять туди-сюди, вони чують звуки. Ну, вони там чують. Вони... Якщо ти добре граєш, то ти ще й заробити можеш. Угу. Тобто людей не, ну, по суті, не обманеш. Та, не обманеш, це дуже-дуже, в принципі, складно. Тому що якщо ти дійсно справжній артист, то і на вулиці артист.
От недавно був фестиваль «Республіка». Ми з гітаристом з Тернополя, до речі, дуже гарний гітарист, молодий хлопчик з Тернополя, позвонив мені і каже, поїхали, пограємо. Я кажу, поїхали. Він мені прислав твори, які треба було вивчити, і ми з ним буквально за одну-дві репетиції це все підготували. І для того, щоб порепетирувати ще раз, ми на вулиці з 11 годин дня почали грати. Поставили маленьку колоночку і, ну так. Це вже була як репетиція. Так, це була як репетиція. І люди, які сиділи навпроти в кафе, нам приносили там, будемо казати, якісь гроші, і казали, хлопці, так чудово, зранку, а ми грали, будемо казати, такий джаз, old school, тобто ще стара школа, це Луї Армстронг, Елла Фіцджеральд. Ті ще старі класні пісні, такі свінгові, повільні. Під каву з тістечком, зранку це, джаз, зранку. Це якраз ми самі, теж треба. Самі кайфували, і люди це відчули зразу. У нас також є невеличкий фрагмент виступу з мелодикою вашого. Ми його зараз теж подивимося. Добре, давайте. Ми сьогодні говоримо про безгрішну чуттєву насолоду від музики. Якщо говорити про дудук, от ви зараз його взяли також до рук, да? Дивовижний просто інструмент. Мені здається, що немає людини байдужої до тих звуків, які видає нам дудук. Це, мені здається, більш армянський інструмент, вірменський. Да, вважається, що він вірменський, але дуже багато я зустрічаю в інтернеті, що кожна також національність, особливо східна, вона вважає цей інструмент за свій. І тут теж є така, будемо казати, не легенда, а це статистика, це факт. 5 років поспіль цей інструмент ЮНЕСКО признало нематеріальною спадщиною світу. Ну, це вже про щось говорить. Я думаю, що це взагалі інструмент був створений дуже-дуже давно. Тобто це звичайна палочка і мушточок зроблений з камиша. Я думаю, що він був дуже давно. Вірмени ще його називають паличка, абрикосова паличка, або душа абрикосового дерева. А воно так і переводиться. Дудук, так? Дудук – це душа абрикосова дерева. І, по-моєму, на вірменському чи азербайджанському там є назва циренопох. От якщо я не помиляюся. Наприклад, в Турції теж є такий інструмент. Роблять просто з другого матеріалу, це абрикос, а турки роблять там з фіника чи ще з чогось. Обов'язково плодове дерево, тут є свої нюанси. Коли його зривають, там ця сторона, де більше дирочок, повинна на сонце дивитися. Але кількість тут завжди 9, правда? Так, 9. Ну, от ще є одна оця для живота. Ну, в мене живота нема. Коли граєш, тим притискають. А, то східні хлопці. Чоловіки, вони мають живіт, і це для живота? Так, сама нижня нотка. Нічого собі. Ну, от я можу взяти, а ви зажміть нижню нотку. Давайте. А тепер заберіть палець. Ага. Тобто це ще зажимається животом. Нічого собі, бачите, навіть ніколи б не дізналася, якби вас не запросила. Ну і звичайно. Є дудуків дуже багато. В мене дудук ля. Взагалі на кожну тональність є свій дудук. Чому? Тому що це інструмент дуже складний. Він... І вони в парі, мені здається, ще грають. А от в парі зараз розкажу. Цей інструмент надзвичайно складний. Чому? Тут він не темперований. Що таке не темперований? Це як фортепіано, є до дієс, ре дієс. Тут дивіться, береш звук. Тобто він
не може бути вище, нижче. Це залежить все від музиканта вже, да, від відчуттів і від губного апарату. Все, хочу чути. Да. Хочу чути, давайте. Дякую, настільки і тужливо, і якось по-справжньому чисто. І так важкий трошки у мене був тиждень, і так мені якось зі своїми інструментами як віддушена така. Дуже дякую вам за участь. Мені теж дудук, можливо, подобається найбільше з всіх моїх інструментів. Можливо, дійсно, як сказано, що це душа абрикосового дерева, може, душа тих національностей, тих народностей, які були до нас. Да, можливо. Дякую, Віталій, що прийшли сьогодні. Дякую, що подарували стільки нам чуттєвих звуків різних. Звичайно, як музиканту я бажаю вам процвітання, і щоб відповідно і гроші зароблялися, та, і якість музики була високою. Я вам дякую. Дякую дуже. Дякую. Ну і дякую нашим глядачам. Та ще ж хочу побажати, щоб більше слухали живу музику, ходили на живі концерти, слухали і спілкувалися з музикантами по-справжньому. Американці, до речі, дослідили, що ті люди, які ходять на живі концерти, вони щасливіші. Не знаю, як їм це довелося довести, але сподіваюся, що це так і є. Ви дивились програму «Під абажуром». До побачення.